глобальні процедури, конфліктний план. От. Може, до речі, що ти забув сюди, кажу? Ай, ми... На посадку заходит К-10, очень внимательно. Планер, він завжди знижується. У нас немає двигуна, у нас немає тяги, ми не можемо піти на друге коло. Так? Тобто у нас швидкість, вона з'являється завдяки силі тяжіння і підйомній силі. Це компенсується, тобто він завжди знижується. Але як він піднімається? Сонце встає, починає гріти землю. Земля гріється, розігрівається, і коли повітря землі досягає певної температури, цей повітряний об'єм підіймається вверх. Ми це все спостерігаємо, ми це можемо бачити, такі з'являються невеличкі хмарки, невеличкі, і ми туди вже летимо на всіх парах, щоб не знаємо, що там є поток, тому що це повітря тепле, коли підіймається, воно охолоджується. Приблизно кожні 100 метрів підйому це 0,6 градусів, тобто кілометр температура знижується в середньому на 6 градусів. От, і там це повітряна маса тепла, вона охолоджується і з'являється хмарка. Ми туди летимо, і нас там тянуть вверх, ми там в спіралі стоїмо, так як ви будете стояти і набираєте висоту. Це дуже незабутні враження, це круто.